громаді, заставили їх прийти сюди. Ви пам'ятаєте? І заставили змінити податковий кодекс. Валентина має сказати наступне, що ви і всі кияни, і з прилеглих міст завтра не йшли на ринки Києва, тому що вони будуть зачинені. А чому будуть зачинені? Тому що всі підприємці з ринків будуть тут. Хтось сказав, що нас завтра буде мільйон, а нас буде завтра не менше 2 мільйонів. Ми закликаємо від Конфедерації вільних профспілок всіх людей найманої праці, представників інтелігенції, представників керівної ланки прийти завтра сюди. І тоді ніяких крові не буде. І тоді ніяких бажань у Януковича не буде посилати Беркут. Тому що Беркут уже нас боїться. Але вони ще не зняли форму і вони не прийшли сюди на нашу підтримку. Тому ми завтра будемо тут всі, весь Київ, всі прилегли міста. Але я вийшов на цю трибуну головне і за іншого. Зараз в режимі онлайн дивиться на вся країна. І дивляться нас мої земляки, шахтарі, металурги з Донеччини, Луганщини, Дніпропетровщини. І я закликаю всіх вийти на свої майдани. Хай Беркут повертається з Києва туди. Там вони не зможуть воювати проти шахтарів. Я переконаний, тому що шахтарі цього не дозволять. Слава Україні! Я надаю слово своїй колезі, славній профспілковці, Валентині Коробці, яка за короткий час змогла зараз провести свою профспілку до складу світових профспілок, яка називається «Стрипнет». Валентино, тобі слово! Дорогі земляки, дорогі українці! Я хочу звернутися. Аня поруч зі мною зараз, вона пішла за чаєм, а Яник відпочиває, він трошки пізніше до нас приєднається. Це для ФБ. Авторинку Перова. Солом'янський ринок тут є. Є Троєщина. Є Петровка. Є Чапаївка. Є Демеївка. Є дуже багато. Є поприїжджали люди з Тернопільщини, Львівщини, Одеса, Харков. Я чую вас, я бачу всіх. Я хочу подякувати вам всім за ту допомогу, що ви надаєте Майдану. Приносите продукти харчування, приносите теплі речі, працюєте тут волонтерами. І багато-багато хорошого я хочу вам ще сказати. А ще я хочу закликати вас всіх завтра у 10:30 приходити на вулицю Васильківську, 65. До вільних профспілок. Ставайте в колону, ідіть разом з нами. Разом нас багато, і ми переможемо. Приходьте іще раз до нас. Вулиця Васильківська, 65. Ми чекаємо вас всіх. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо. Ну і перед тим, як ви Ольга, бачите, тут дуже багато білоруських прапорів. Вам саме те, що на вищині височіє, так? Нормальна, музична, артистична. Але зараз прошу Руслану до слова, вона невеличке звернення зробить. Ніколи не скандуйте Руслана, я вас дуже прошу. Як ви хочете мені зробити добре, не говоріть це, я вас благаю. Майдан – це є люди, це є всі ми, я є волонтерка, все. Я роблю свою роботу і роблю це від серця щиро. Я маю дуже важливе, мабуть, те, що я зараз кажу, це найважливіше, що я коли-небудь хотіла сказати на Майдані. У Майдана от весь цей час в мене було відчуття, що має з'явитися свій голос. У Майдана має з'явитися своє рішення. Ми хочемо відчути, що ми тут стоїмо і від нас щось залежить. Тепер я вам скажу,
що на сьогоднішній день я для себе відчула, що я можу зробити, щоб повпливати на завтра, на післязавтра, на тиждень вперед, на місяць вперед, на рік вперед, на все моє майбутнє. Майдан, згідно 5-ї Конституції України, є легітимним. 5-та стаття Конституції України стверджує, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Влада народу первинна і єдина. Нехай всі політики зрозуміють, що влада належить також активним громадянам, які стоять на Майдані. Нам вирішувати нашу долю, нам обирати наше майбутнє. Завтра о 12:00 я запрошую представників громадського суспільства прийти на народне віче. 5-та стаття Конституції – це віче, це вікторі, це перемога. Піднімайте догори цей символ. Це тепер наш голос, це тепер наша правда, це тепер ваша влада. Нехай побачать всі і всюди, на Печерських пагорбах і в кулуарах, що влада належить народу. 5-та стаття Конституції. Влада – це ми. Віче Майдана – це пряма демократія. Віче. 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 Я прошу всіх музикантів на сцені. Віче. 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 Це була репетиція, а зараз я прочитаю 5-ту статтю. 5-та стаття. Віче. Вікторі. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначити і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане владою, її органами або посадовими особами. Майдан і віче – інші форми безпосередньої демократії. Віче – народна форма влади. Віче. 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 Це була друга репетиція. А тепер я звертаюся до всього світу, до всіх людей світу, до всіх в Україні і по всім континентам. Запровадьте цей символ, показуйте його, піднімайте, проголошуйте, вітайтеся так, малюйте, складайте пісні, пишіть вірші, все робіть, дизайнери, всі митці, мистецтво зараз допоможе людям на Майдані добитися правди. Впроваджуйте цей символ, розповсюджуйте по інтернету, надсилайте своїм друзям, телефонуйте і кажіть їм. Віче – це народ. Віче – це народ. Віче – це народ. А тепер, якщо я щось розумію в мистецтві, якщо я щось розумію як музикант, я попрошу всіх людей, які зараз чують мене на Майдані, праву руку підняти догори із символом свободи, символом вікторі, символом перемоги, символом права людини, символом захисту наших прав. Піднімайте, тримайте і дуже голосно кажіть «Віче». 10 разів «Віче». Віче. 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 Я безмежно люблю всіх людей на Майдані. Я йду зараз до всіх вас і буду кожну хвилину більше з Майдану не піду навіть аж на 3 метри, бо я мусила відійти трошки привести себе в порядок. Я хочу сказати щодо тої заяви, що тут пролунала про самоспалення. Люди, ніякого самоспалення ніхто не збирався робити. Якщо є емоції, рішучості і сміливості, пробачте мені, якщо я щось зробила не так. Але я вас дуже люблю. Я просто хотіла вам сказати, заради вас я готова на все абсолютно. Заради свого тата, який приїхав до мене. Заради мами, яка
приїхала до мене, заради своїх за всіх своїх друзів. Просто я з вами і буду з вами до кінця. Я стою на Майдані і буду стояти, поки не відбудеться народне віче. Слава Україні! Ну що ж, дякуємо, Руслана. Шановні друзі, дивіться. Олег, скоро ти побачиш цей символ. Він уже давним-давно існує. Просто для всього свій час. Тут таке зібрання дуже серйозне. Сергій Охрімчук, віртуоз тут, скрипаль, Тарас Компаніченко, які всі знають, нашого славного комсаря Лірника, Валерій Ладонець. Мене тут попросили показати білоруський прапор. Зараз я вам його покажу. Данило Перцев, Юрко Фединський з Америки приїхав. А все це зрештою Борися Карпати! Сине розбив війни, йде мою коли